Відтоді, як у навчальних закладах Сміли вимушено призупинили навчальний процес, в усіх школах і дитсадках Сміли облаштували евакопункти. На сьогоднішній день у місті працює 28 пунктів приймання біженців. Це всі дошкільні навчальні заклади, це відповідно також і школи. Яким чином ми здійснюємо розміщення? В першу чергу отримується інформація, хто до нас їде, скільки осіб. Якщо є діти віком від 0 до 6 років, ми намагаємося такі родини в першу чергу розмістити в дитячих садочках, тому що саме там для них створені більш комфортні і належні умови. Якщо їдуть дорослі, чоловіки, жінки та діти підліткового віку, ми їх розміщуємо вже безпосередньо у школах. За останні 3 доби нам вдалося розмістити у наших закладах 1085 біженців. Люди залишаються тільки на ніч, а далі вони вирушають хто куди, хто на Західну Україну, хто каже, що їде за кордон. Здебільшого люди приїжджають останні дні, це Харків, Полтава, почали їхати вже потрішки із Маріуполя, Запоріжжя, але здебільшого дійсно найбільша кількість приїжджає із Харкова. Наші освітяни просто величезні молодці. Шановні мої любі, я вас всіх дуже поважаю і ціную, тому що кожен з вас зараз вносить свою краплинку своєї душі в те, що ви робите. Робите для інших людей. Тому що мої освітяни працюють протягом всієї доби. Вони постійно на зв'язку. В першу чергу я тримаю зв'язку із керівниками. Як тільки приїжджають відповідно переселенці, не було таких освітян, хто б відмовився і не приступив би до роботи. Всі по першому дзвінку, по першому призиву виходять на роботу, допомагають, розселяють, організовують харчування. Перші дні найбільше людей спрямували у навчальні заклади, що в мікрорайоні Загребля, бо вони найближчі на шляху, яким їдуть переселенці. Уже сьогодні переселенці зранку виїхали, але заклад повністю готовий до зустрічі інших переселенців. Уже підготовлено чай, зварений відповідно суп, завезені необхідні продукти харчування, тобто те, що вистачить безпосередньо на сьогодні. У дошкільний навчальний заклад «Зірочка» люди принесли чимало продуктів, консервації і навіть дитяче харчування для малюків. Самі ж працівники закладу потурбувалися про те, щоб у холодильнику були і полуфабрикати. Та головне, розповідають ті, хто зустрічає переселенців у Смілі, для людей, котрі втратили все, край важливо – відігрітися серцем. Багато переселенців приїздять до нас з відчаєм, з плачем, але з надією, що вони повернуться. Всі говорять, що ми українці, наша домівка тут і ми повернемося. Всі вдячні за прихисток, особливо діти і люди старшого віку. Зокрема, у вас люди зупинялися звідки? Що кажуть про ті події, які там відбуваються? Харків, Запоріжжя і Дніпро. Показують і відео, і це все дуже страшно. Ну, але всі надіються, що все буде добре. Їдуть люди переважно ті, які вже залишились без домівок, чи полишають навіть там домівки, тікаючи від війни? Ви знаєте, є і такі, і свої домівки залишили, і є, що люди і там залишили, і їдуть в нікуди. Вони не знають, куди їдуть, просто кажуть, їдемо, щоб захистити дітей від тих подій, які там відбуваються. Діти дуже налякані. У дитсадках облаштували спальні і навіть створили умови, аби люди з дороги могли помитися теплою водою. Є можливість прийняти душ, а для маленьких дітей навіть вже включають бойлер, відповідно, є тепла вода, і ось уже в ванні купали відповідно маленьких діточок, тому що приїжджали навіть дітки, яким було всього-навсього 28 днів. Чимало зібрали у закладі для переселенців одягу та взуття. Тут люди можуть вибрати собі чи для діток речі, які їм підійдуть, і взяти їх з собою. Наразі у кожному закладі зібрано досить багато продуктів харчування. Є відповідно речі, теплі речі. Але я хочу сказати, що ми ще не знаємо, як довго будуть їхати до нас переселенці і як довго наші заклади будуть слугувати приймальними пунктами. Тому, звісно, я звертаюся і до всіх мешканців нашого міста Сміли. Тобто, по мірі необхідності, якщо поряд ви проживаєте з якимось закладом і у вас є необхідні продукти харчування, будь ласка, принесіть їх до закладів, тому
тому що продукти запасів є на одну добу, в деяких закладах на дві, на три доби. Але якщо і надалі будуть їхати переселенців, цих продуктів будуть не вистачати. Дитячі садочки, я дуже прошу, якщо в когось є, відповідно, це дитяче харчування для дітей віком від 0 до 3 років, тому що приїжджають зовсім маленькі дітки, груднички, які потребують саме ось такого харчування, дитячого харчування. Тому приносьте, ми вам будемо дякувати за все, чим ви допомагаєте. Кількість переселенців, котрі їдуть через Смілу і зупиняються в місті, переважно на ніч, постійно зростає. Так, наприклад, першу добу ми розмістили 221 особу, вже другу добу було 332 особи, а цю ніч, це був дійсно аншлаг, бо ми розмістили 521 особу. Тому ми спочатку плануємо відкривати одні заклади, але ситуація складається таким чином, що прямо серед ночі доводиться викликати освітян на роботу і відкриваємо інші навчальні заклади, тому що люди прибувають і прибувають, починаючи із 18 години і закінчуючи до 2 годин ночі. Попередньо вас не повідомляють заздалегідь, скільки буде людей, тобто ви не знаєте, скільки вам доведеться прийняти? Попередньо такої інформації немає. Інформацію ми можемо дізнатися буквально за годину, за 2 години, це максимум. Як правило, люди вже приїжджають у Смілу, вони знаходяться на блокпостах і звідти є мій номер телефона, вони телефонують. Чималу кількість людей, які тікають від війни, прийняли вже і в Смілянській гімназії. В гімназії ми розташовуємо дорослих та дітей-підлітків. Тут також ми створюємо по максимуму належні умови, але звісно, що вже дитячих ліжечок немає, тому людей відповідно поселяємо на матрасах відповідно, але є подушки, є теплі покривала, одіяла, є все необхідна їжа, можна похарчуватися, можна випити чаю, кави, є печиво, є бутерброди. Також відкрили харчоблоки, де готуються гарячі страви. Директор закладу каже, вражена, наскільки стійко тримаються діти. Про війну вони, як правило, не говорять. Діти, знаєте, вони відчувають і спостерігаючи відчай і розпач дорослих, тримаються дуже стійко і мужньо. І вони практично ніхто не говорить. Вони просто обіймають своїх батьків. І діти виступають як психотерапевти в даній ситуації. Але видно, що вони налаштовані дуже позитивно, і у них більше віри в майбутнє, ніж у дорослих навіть. У пункті прийому біженців за потреби надають і домедичну допомогу. І такі випадки вже мали місце. Дякуємо працівникам швидкої допомоги, котрі підказують, що треба зробити. Так що надавали, був гіпертонічний криз, вчасно зреагували і десь за 20-30 хвилин ми людині допомогли. Хто допомагав в облаштуванні евакопункту? Це ваш батьківський колектив, ну саме шкільний, чи це жителі мікрорайону? Які... Ви знаєте, треба низько вклонитися нашим людям. Коли ми сказали, що треба нам допомогти облаштувати евакопункт саме матрацами, постільною білизною, дуже-дуже багато людей відгукнулося. І буду плакати. Наші випускники запустили таку рекламну акцію у соціальних мережах, дуже багато принесли. І ми дуже дякуємо, що це дійсно якісні речі, котрі допоможуть людині лягти на оце спартанське ліжко без гіркоти і без болю. І ми стараємося, щоб якось було по-людськи. Дорогі освітяни, шановні мешканці міста, я всім вам дякую за вашу допомогу, за вашу підтримку, за розуміння. Тому що разом ми є одна єдина команда. Ми вистоїмо і ми переможемо. Ми є сильні і ми все зможемо. В разі, якщо комусь потрібна допомога і необхідно розмістити переселенців на ніч, ви звертаєтеся безпосередньо до мене. Ми працюємо в управлінні освіти цілодобово. Я надаю контактний номер телефона, за яким можна звернутися в разі розселення людей по школам та садочкам. Це 096-048-36-38. Якщо необхідно розмістити людей безпосередньо десь у будівлях, у квартирах, то в такому випадку ви звертаєтеся до Кончі Ірини Олександрівни, і я кажу її номер телефона 097-56-38.
44 710. Дякую всім вам за допомогу, за підтримку, всім нам миру та спокою. Україна переможе!